Та вигрузка матеріалів проходить в ручному режимі. Ще може працювати вібратор, який може бути там скидається накопичення в бункері. А все інше працює автоматично, каже оператор пульта управління Анатолій Сукач. Тут на асфальтному заводі виробляють протиожеледну суміш. Для цього мають рецепт. Зараз рецепт називається ПОМ-10. 90% відсіву і 10% солі. Нині заготували 16 тисяч тонн суміші. Це 80% від потреби, каже начальник дільниці однієї з дорожньо-будівельних компаній Олександр Тесленко. Підприємство наглядатиме взимку за шляхами Золотоніського, Звенигородського та Черкаського районів. Також в цьому році будемо обробляти дороги ропою. Тобто буде сіль перемішана разом з водою. Будуть такі спеціальні підготовлені автомобілі, де будуть не посипати, а поливати дорогу, і буде так діяти суміш. Техніки 30 кДМ у нас буде обслуговувати ці дороги, 6 навантажувачів, 3 автогрейдера і трактори. За справність машин відповідальний пан Василь. Лагодить та оглядає їх, каже, щоразу після виїзду. Прикручує отвал. Саме вперед, щоб була резина, вона на отвалі. І дивитися до поворотного циліндра, щоб він не відпустився або не обірвався. Шляхи цьогоріч в області прибиратимуть 3 підрядні організації, розповідає заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андрієв. Готуватися до зими вони почали в червні. Загалом мають 198 одиниць техніки та 35 тисяч тонн протиожеледних матеріалів. Все, що буде необхідне для забезпечення проїзду на дорогах першого-другого рівня, вони будуть виконуватися в першу чергу. Тобто, якщо в області у нас 768 кілометрів доріг, то в першу чергу будуть забезпечувати ці дороги, які мають пріоритетний напрямок – це дороги міжнародного, національного та регіонального значення. Під час хуртовини 26-28 листопада дорожники, додає, вже використали 6 тисяч тонн протиожеледної суміші. Пан Сергій каже, тоді від поїздок утримався. Торік же, згадує, дороги прибирали якісно. Водночас звертається до колег-водіїв. Закликаю, щоб не притримувалися дорожніх знаків, щоб не перевищували швидкість. Важливо для життя і для всіх нас, щоб воно було завжди чисто і прибрано. Бо це дорога, це ожеледиться, це сильно страшно. На випадок негоди обабіч дороги сформували конуси суміші із відсіву та солі, зазначає співробітник підрядної організації Юрій Аніщик. Які зможуть просто вручну взяти його і допомогти собі в вирішенні проблематики на дорозі. Для цього так, завжди в автомобілі має бути лопата. Віха, яка встановлена на конусі, дозволяє знайти її навіть у сугробі і підкинути протилежний матеріал під колеса. Та водій пан Олександр каже, все-таки сподівається на сумлінність дорожників. У мене лопати немає. Придбаєте? Буду думати, що все буде добре, що будуть посипати, і вона буде не потрібна. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.